Рік тому на вже хрестоматійних дебатах на стадіоні перед другим туром президентських виборів Володимир Зеленський заявив своєму досвідченому супернику Петру Порошенку. Я не політик, зовсім не політик, я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Я результат, Петро Олексійовичу, я результат ваших помилок і обіцянок. Тепер, через рік після перемоги на виборах, вже сам Зеленський – результат своїх помилок і обіцянок. Які три основні здобутки і три провали можна зарахувати до першого року президентства Зеленського? На думку опитаних ДВ-експертів, те, що можна назвати його здобутками, одночасно є і провалами. І ось чому. Нові обличчя. Одне з головних досягнень Зеленського – кардинальне оновлення політичних еліт. Склад Верховної Ради змінився більш ніж на 80%. До влади прийшли нові обличчя. Оновлення справді було потрібним і був величезний запит на це у суспільстві. Але водночас за рік сталася і руйнація міфу про нові обличчя. Виявилося, що нові не завжди означає кращі та більш ефективні. На думку політологів, найбільша проблема Зеленського – слабкість кадрової політики. І це було неминуче, оскільки фактично в нього не було власної команди, коли він прийшов до влади і не було досвіду формування політичної команди. Все робилося поспіхом, тому в оточенні президента та у фракції «Слуга народу» одночасно є і патріотично налаштовані, і ті, хто в тій чи іншій формі підтримує відновлення відносин з Росією. Є ліберали і популісти. Словом, дуже різношерста компанія. У фракції «Слуга народу» дуже багатьох нормальних людей, які дійсно хочуть працювати на державу, які не пов'язані з будь-якими олігархічними циклами, да, з одного боку. З іншого боку, це люди зовсім без досвіду. Є також дуже потужні центри влади у цьому фракції, центри впливу, наприклад, що всім відомо, центри, які пов'язані з Коломойським олігархом, пов'язані також з Аваковим. Ці люди не хочуть реформи, вони хочуть блокувати. І це також велика проблема. Зеленський далі експериментує з кадровою політикою. Робить це, на думку оглядачів, на осліп методом проб і помилок, не маючи чіткої кадрової політики. Мирний процес на Донбасі. Три останні роки до обрання Зеленського переговори щодо Донбасу, по суті, були заблоковані. Зеленському ж вдалося зрушити з місця мирний процес. У грудні минулого року в Парижі відбулася зустріч лідерів Нормандської четвірки і особисте знайомство Зеленського з Путіним. І найголовніше, в Україну вдалося повернути захоплених Росією у Керченській протоці моряків, політв'язнів Кремля, серед яких український режисер Олег Сенцов, а також понад 100 інших полонених. Загалом три хвилі обмінів. Це велике досягнення, вважають німецькі експерти, але разом з тим зауважують, що в Зеленського немає чіткої стратегії щодо компромісів з Росією. Обміняли для російського боку людей, які зовсім не пов'язані з Донбасом, але пов'язано з загальним наступом Росії на Україну. І це дуже небезпечно, бо Росія постійно також через Крим, кримських татар, робить якийсь об'ємний фонд, щоб грати з обміном. Да? І тут я також не бачу стратегію, як Україна тут підходить, які є критерії та цих обмінів. Досі навщухає дискусії, якою була ціна обміну полоненими для України і які приховані поступки на користь Кремля ще можуть з часом розкритися. Кризові реформи чи криза з реформами? У Зеленського була романтична надія, якщо він приведе до влади нові незаангажовані обличчя, вони швидко вирішать усі проблеми. Але проблеми виявилися настільки серйозними, що, на думку оглядачів, наскоком, кавалерійською атакою їх не вирішити. Справді, в турборежимі вдалося скасувати депутатську недоторканність та ухвалити чимало реформаторських законів. Зокрема, повернули норму про нелегальне збагачення чиновників.
є нарешті зрушення з так званим антиколомойським законом, аби унеможливити повернення Приватбанку олігарху. Але ключові проблеми з корупцією та економікою залишаються, а нині ще й множаться на світову фінансову кризу через коронавірус. На думку глядачів, найбільше випробування економічною кризою чекає Зеленського восени. Німецькі експерти також окремо акцентують на важливості судової реформи та правоохоронних органів. Без стабільних інститутів правової держави не буде достатньо довіри у інвесторів і закордонних інвесторів, як і також у українських інвесторів. Значить, це дуже важливо мати стабільну функціонуючу судебну систему, щоб будуть інвестиції, бо це дуже потрібно для України після коронакризису, щоб вийти з кризису. Перший рік виявився для Зеленського своєрідною учебкою. Він набрався політичного досвіду, переглянув деякі свої підходи щодо кадрової політики. Але, схоже, Зеленський досі не має чіткого бачення, як рухатися далі, і діє в режимі пожежної команди, вважають оглядачі.